Треба і радуватися. Від долю, да. Хоч дані. Він йде он горам, хоч. Де ти йде? По горам. Що чим? Я. Що снима, цим пит. Звата на прилади. Мудо. Мудо. Так сам знав, цим почне пити, але то. А заги ще десь його. Що пити, але не Відкує, знаєш, вона й попі, не тут, цьому верху. Проговори з тоді, парто у мене, вона й забуді, сідані. Око там учили. Е, та, і, там, там. Йо, єрсько. Ништа. Люди, давай, я. Знаці, ви ставай поклав слікро, вайди сад. Нема.